Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш інстаграм, там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Нічого надзвичайного. Фанати Жирони про гру Циганкова в матчі з Сосьєдадом. У суботу, 3 лютого, Жирона українців Віктора Циганкова та Артема Довбика вдома розписали мирову з Реал Сосьєдадом 0-0 у 23-му турі чемпіонату Іспанії. Після матчу фанати Жирони прокоментували гру Циганкова. Циганков не показав нічого надзвичайного. Циганков був хорош, найкращому атаці, але не вистачало Довбика. Віктор грав непогано, але йому не вистачало різкості. Якщо Довбик вилетів надовго, то нам буде складно. Нагадуємо, Циганков в цьому сезоні провів за каталонців 22 гри, в яких забив 4 голи та оформив 3 асисти. Наступна зустріч в чемпіонаті на Жирону очікує 10 лютого. Підопічні Мітчелла в гостях зійдуться з Реал Мадридом. Привіт, футбольні прихильники! У нас для вас захоплююча новина. Тепер у вас є унікальна можливість стати спонсором нашого каналу і взяти участь у нашій футбольній спільноті. Спонсорська підтримка дозволить нам досконалювати контент. Переходьте за посиланням у розділ «Спонсорська підтримка» та оберіть свій рівень участі. Також ви можете підтримати наш канал донатом на гаманець PayPal. Посилання в описі. Ну а ми продовжуємо. В Іспанії розповіли, чи зможе Довбик зіграти проти Реала. Нападник Жирони Артем Довбик пропустив матч 23-го туру Ла Ліги проти Реал Сосьєдад через м'язовий дискомфорт. За інформацією іспанського журналіста Ніла Соли, український нападник дійсно відчуває дискомфорт у меніску, але нові проведені тести виключили наявність серйозної травми. Якщо не станеться щось непередбачуване, то є висока ймовірність участі Довбика в матчі проти Реала в наступному турі Ла Ліги. Цього сезону Артем Довбик провів в Ла Лізі за Жирону 21 матч, в яких забив 14 голів і віддав 5 результативних передач. Мітчелл. Радію, що трансферне вікно закінчилося і ми нікого не втратили. Головний тренер Жирони Мітчелл Санчес задоволений, як пройшло зимове трансферне вікно для його команди. Радію, що трансферне вікно закінчилося і ми нікого не втратили. Це було дуже важливо. У нас чудова команда і відмінна атмосфера для роботи. Більше нічого не потрібно. Тільки щоб гравці були здорові до кінця сезону. Цитує Мітчелла Мундо Депортіво. Стала відома оцінка Мудрика за матч Челсі з Вулверхемптоном. Гра завершилась з рахунком 4-2 на користь вовків. Михайлов відзначився асистом. 4 лютого відбувся матч 23-го туру АПЛ між командами Челсі та Вулверхемптон. Гра завершилася з рахунком 4-2 на користь вовків. Український вінгер господарів Михайло Мудрик розпочав поєдинок на лаві запасних та вийшов на поле на 72-й хвилині замість Рахіма Стерлінга. На 86-й українець відзначився асистом на Тіаго Сілву, точно навісивши з кутового. Після завершення зустрічі статистичний портал Хускорет поставив Мудрику 6,7 балів. Такий показник Михайла є п'ятий найкращий серед гравців Челсі. За матч Мудрик 28 разів доторкнувся до м'яча, віддав 14 точних передач з 20, виграв одне єдиноборство, 11 разів втратив володіння та один раз відібрав м'яч. Найкращим гравцем поєдинку став автор хет-трику у складі Вулвс Матеус Кунья – 9,7 балів. Забив гол, став одним з найкращих. Відомі оцінки Русина за матч чемпіоншипу. Назарій Русин взяв участь у матчі 30-го туру чемпіоншипу. Сандерленд гостював у Мідлсбро. Українець з'явився на полі на 67-й хвилині гри за рахунку 1-0 на користь господарів. На 83-й хвилині Русин зрівняв рахунок, встановивши між командами нічию. Крім голу, нападник одного разу завдав удару повз ворота, віддав 7 пасів, виграв одне єдиноборство, один раз порушив правила, був помічений у відборі м'яча та 4 рази втратив володіння сферою. У підсумку Русин отримав одні з найвищих оцінок у матчі – 7,0 балів від аналітичного порталу Хускорет та 7,4 бала від SofaScore. Президент Реалу повідомив тренерському штабу про ймовірне підписання Мбаппе. Флорентіно Перес повідомив тренерському штабу Реал Мадрида про те, як відбуваються переговори з Кіліаном Мбаппе.
Як повідомляє журналіст, після гри з Гетафе Флорентіно Перес повідомив тренерський штаб, що підписання французького нападника Кіліана Мбапе перебуває на завершальній стадії. Зазначається, що хтось з гравців мадридського Реала також почув цю інформацію. Нагадуємо, контракт Мбапе з ПСЖ завершується наприкінці цього сезону. У нинішньому сезоні Мбапе забив 26 голів і віддав 4 результативні передачі. Без нас УЄФА не обійдеться, російський тренер. Колишній головний тренер московського «Спартака» Валерій Гладилін думає, що УЄФА рано чи пізно доведеться допустити російські команди до міжнародних змагань. Містком для повернення майбутніх товариський матч російської збірної Сербію не стане, але рано чи пізно ми повернемося. Політичні питання коли-небудь відпадуть. Без Росії УЄФА не обійдуться, наводить слова Гладиліна російські ЗМІ. Нагадуємо, одразу після нападу РФ на Україну російські клуби і збірні були вигнані з усіх міжнародних змагань. Зоря переглядає двох потенційних новачків з-за кордону. Серед них є екс-нападник Карпат. Луганці готуються до підписання одразу двох легіонерів. На перегляді в Зорі зараз перебувають два легіонери – Яков Башіч та Матар Діє, повідомляє телеграм-канал «Зоря FC». 27-річний Башіч виступає на позиції опорного півзахисника, а його контракт належить хорватському Рудишу. Яко вийшов у складі луганців на контрольну гру проти Арки. Матар Діє знайомий українським болівальникам завдяки виступам за Донецький Олімпік та Львівські Карпати. Матар також зіграв проти Арки та навіть встиг відзначитися голом. Полісся офіційно підписала чемпіона світу з Бразилії. Полісся підсилила з черговим легіонером з Латинської Америки. Новачком команди став Талес Коста. Бразильський центральний півзахисник Сан-Паулу Талес Коста став гравцем Полісся, повідомляє офіційний сайт «Житомирців». 21-річний хавбек підписав з командою Юрія Калітвінцева контракт на 4 роки. Сума трансферу невідома, однак раніше ЗМІ писали про 1 мільйон євро, що мало стати новим рекордом Полісся. Нагадуємо, Коста – вихованець Сан-Паулу. У поточному сезоні провів за головну команду трикольорових 10 матчів у всіх турнірах, без результативних дій. Викликався в молодіжній збірні Бразилії U16 та U17. У 2019 році здобув титул чемпіона юнацького чемпіонату світу в складі збірної Бразилії U17. Трансфермаркет оцінює гравця у 2 мільйони євро. ЗМІ. Шахтар підписав грузинського центрального захисника. Шахтар підписав контракт із Лукою Лацабідзе. Про це повідомляє GeoTeam. Як йдеться в джерелі, до донецького Шахтаря приєднався 19-річний центральний захисник Лука Лацабідзе. Контракт із грузинським захисником розрахований на 5 років. Зазначається, що Динамо Тбілісі отримав приблизно 700 тисяч євро за гравця. Нагадуємо, за Динамо Тбілісі Лацабідзе відіграв 22 матчі без результативних дій.